Дон Жуан або Камінний гість. Комедія на п'ять дій. Дійові особи Дон Жуан, Син дона Луїса, Заганарель Ельвіра. Жінка дон Жуана Гусман Ельвірин Борейтор Дон Карлос Дон Алонсо. Брати Ельвірині Дон Луїс, Батько Дон Жуана, Франциск, старець, Шарлотта Матюріна, селянки, П'єро, селянин, Статуя командора, Лавйолет, Раготен, Слуги Дон Жуана. Добродій діманш Крамер, Лараме, Бандит. Почет дон Жуана, Почет дона Карлоса і дона Алонсо. Примара. Тія відбувається в Сицилії. Дія перша. Сцена являє собою Палац. Ява перша. Зганарель. Гусман Занарель, тримаючи табакерку. Щоб там не казав Аристотель і вся його філософія, а немає нічого кращого за тютюн. Це пристрасть усіх порядних людей, і хто живе без тютюну, тому й зовсім не варто жити. Тютюн. Не тільки звеселяє і очищає людський мозок, але й навертає душі на спасенну путь та привчає достатечності. Адже ж ви й самі добре знаєте, тільки на його нюхнеш, то так відразу і стаєш до кожного привітний та ласкавий, так тобі й кортить частувати ним кожного направо й наліво, де б тебе не носило. Навіть не чекаєш, щоб тебе попросили, сам поспішаєш на зустріч чужому бажанню, а то ж немає сумніву, що Тютюн прищеплює достойні й благородні почуття всім, хто його нюхає. А втім, годі про це, вернімося до нашої балачки. Отже, дорогий гусмане, донья Ельвіра, твоя господиня вражена нашим раптовим від'їздом, кинулася за нами навздогін, серце її, яке так запалив мій господар, кажеш ти, не змогло жити без нього, і вона рушила за ним, маючи надію, розшукати його тут. Хочеш, я скажу тобі, що я думаю? Боюсь, їй буде кепсько відплачено. За її кохання, а з її подорожі до цього міста нічого путнього не вийде? І ви зробили б багато краще, коли б сиділи собі любісінько вдома. Гусман, а яка ж тут причина? Скажи мені, будь ласка, з Ганерелю, чому в тебе з'явилися такі лихі думки? Хіба ж твій господар відкрив тобі своє серце і сказав, що він до нас охолов і що саме це примусило його виїхати? Зганарель. Ні. Але я всього багато надивився, тож трохи знаюся на таких справах. І хоч він мені ще нічого не казав, я ладен битися об заклад, що до того воно йдеться. Може, я й помиляюся, а проте мій досвід все ж дечого мене навчив. Гусман як? Та невже ж отой раптовий від'їзд означає дон Жуанову зраду? Невже він міг так тяжко вразити ніжну пристрасть доньї Ельвіри? Ні, але ж він ще молодий, і йому бракує відваги. гусман. Така вельможна особа, та щоб учинила таке паскудство. З гонарель вельможна особа. Теж іще вигадав, наче його вельможність може стати йому на заваді. Гусман. Але ж святість шлюбу. Зобов'язує його з гонорель. Ех, бідний мій гусмане, друже мій повір мені. Ти ще не знаєш, що за людина цей Дон Жуан. Гусман. А я такий не знаю. Що це за людина? Якщо він і справді вчинив таку підлоту, то я й збагнути не можу. Як ото після такого кохання і такої. Неприхованої нетерплячки, після такого напосідання, такої сили обіцянок, ніжних зітхань та сліз, після всіх отих палких листів, жагучих запевнень та нескінченних присягань, після таких бурхливих поривань, нарешті після такої шаленої нестями, яка довела до того, що навіть святі монастирські мури. Не перешкодили йому здобути собі доню Ельвіру. Не можу, я кажу тобі, збагнути. Як, після всього того, він наважиться зламати своє слово? Зганарель. А мені зовсім не важко збагнути. І коли б ти знав цього молодця, так, як приміром, я, то й зрозумів би, що такий вчинок? Звичайнісінький для нього. Я не кажу, що почуття його до Доні Ельвіри змінилися, я цього ще й сам не цілком певний. Ти ж знаєш, що за його наказом я виїхав раніше від нього, і відколи він сюди приїхав, він ще й разу зі мною не балакав. Але щоб застерегти, я мушу тобі сказати. Гентер ню, що господар мій дон Жуан, це найлютіший лиходій з усіх лиходіїв, яких коли носила на собі земля. Скажений собака, диявол, турок, єретик, що не вірить ні в небо, ні в святих, ні в бога, ні в чорта, що ціле життя своє живе, як паскудна тварюка. як Епікурейський кабан, як справжній сарданапал, що затуляє собі вуха, аби не слухати християнських напучень і вважає дурницею все те, у що ми віримо. Ось ти кажеш, що він одружився із твоєю господинею. Повір, що заради своєї пристрасті він зробив би ще й не таке. Він міг би Заразом одружитися і з тобою, і з її собакою та й з її кицькою. Взяти шлюб для нього суща дрібниця. Цією пасткою він принаджує усіх своїх край. Ого. Що, що, а одружуватися він мастак? Чи то з панею, чи з панянкою, чи з міщанкою, чи з селянкою. Йому те байдужісінько. І коли б я почав перелічувати тобі імення усіх жінок, з якими він у різних місцях одружився, то не скінчив би й до вечора. Ти здивований, блідниш від моїх слів. А проте це я лише в загальних рисах змалював того пана, а щоб його портрет довершити цілком. Слід було б ще добренько попрацювати пензлем. Одне слово, кара небесна колись неминуче впаде на нього. А для мене багато краще віддати себе на послугу самому дияволові, аніж служити моєму панові. Мені доводиться бачити стільки гідоти, що я хтось знає, як зрадів би, коли б він. У землю запався. Якщо вельможний пан до того ще й лиха людина, то це жахлива штука. Хоч не хоче, я мушу йому вірно служити. Лише страх приневолює мене бути ретельним, лише страх приборкує мої почуття і часто примушує мене хвалити те, від чого верне мою душу. Он де він прогулюється там по палаці. Розійдімося. Стривай но. Я розмовляв з тобою надто відверто. Якось мимоволі отак з опалу все тобі й бухнув. Але якщо хоч словечко з усього цього долетить до його вух, я напрямки так і скажу, що ти збрехав. Ява друга, дон Жуан. Зганарель. Дон Жуан. Хто це з тобою розмовляв? Здається мені, що він схожий на добрягу гусмана, служника доньї Ельвіри. Зганарель. Начебто. Дон Жуан. Як? це він? Зганарель власною персоною. Дон Жуан. А відколи він у цьому місті? Зганарель. Від учора. Ввечері приїхав. Дон Жуан. А що його сюди привело? З гадаю, ви й самі добре розумієте, що саме може його непокоїти? Дон Жуан, Наш від'їзд, мабуть? З гонарель. зовсім приголомшений і розпитував мене, яка тому причина. Дон Жуан. І що ж ти відповів? Зганарель, що ви мені нічого не казали. Дон Жуан. Але ж якої ти про це думки? Як ти гадаєш, у чому тут справа? Зганарель, Якої я думки? Я гадаю, не угнів вам сказати, що вам уже запало в голову якесь нове кохання. Дон Жуан, ти так гадаєш? Згонарель. «А тож?» Дон Жуан, Слово честі, ти не помиляйся. Мушу тобі признатися, що інша красуня витиснула елювіру з мого серця, заполонила мене цілком. Згонарель. Господи, Боже ти мій. Я ж знаю мого дон Жуана як свої п'ять пальців. І знаю добре, що ваше серце найлегковажніше в світі. Йому подобається перебігати від однієї до другої, і воно не любить залишатися на місці. Дон Жуан, А скажи но мені, ти, може, гадаєш, що я не маю рації, коли роблю так? Зганарель. Ех, пане, Дон Жуан. Що? Кажи! Зганарель, звичайно, ви маєте рацію, якщо ви так хочете. Тут і заперечити нічого. Але коли б ви цього не хотіли, то, мабуть, і справа вийшла б зовсім інша. Дон Жуан, гаразд. Я дозволяю тобі говорити вільно і не таїти, що в тебе на душі. Зганарель. Коли так, пане, я. Скажу вам по щирості, аж ніяк не похваляю я ваших засобів і вважаю, що не годиться кохатися отак на всі боки, як ви те робите. Дон Жуан, як? Ти хочеш, щоб ми себе навік зв'язували з першим же об'єктом нашого кохання? Щоб заради нього відсуралися світу і більше вже ні на кого й не дивилися? Ото причудова штука. Поставити собі за якусь фальшиву заслугу вірність, поховати себе назавжди заради якогось одного захоплення і замолоду померти для всіх інших красунь, що здатні причаровувати наші погляди. Ні, ні. Вірність у коханні пасує лише дивакам. Усі красуні мають право принаджувати нас. І перевага над усіма іншими красунями тієї, що ми зустрічаємо першу, не повинна позбавляти їх законного права домагатися наших сердець. Мене, приміром, краса захоплює скрізь, хоч би де я її не зустрів, і я легко піддаюся тому ніжному насильству, з яким вона вабить нас до себе. Хай я вже зв'язаний з однією красунею, а проте те кохання, що я до неї відчуваю, аж ніяк не зобов'язує мене бути несправедливим до інших. Мої очі не зраджують мене, і принади всіх інших красунь притягають мою увагу. Кожній бо з них віддаю я належну данину пошани й прихильності, до яких нас зобов'язує природа, хоч би там що. А не можу я заборонити моєму серцю захоплюватись усім тим, що приваблює мої очі. І хай тільки гарненьке личко зажадає мого серця. Я, коли б мав навіть десять тисяч сердець, ладен віддати їх усі. Адже ж непереможний потяг, що зароджується у нас в душі, приховує в собі якусь нез'ясовну принадність. І вся насолода кохання саме у змінах, яка величезна втіха поступово скоряти собі серце молодої красуні найрізноманітнішими знаками уваги, бачити, як день у день ти потроху наближаєшся до жаданої мети, прибагати бурхливими пориваннями свого почуття, сльозами та зітханнями, снотливу соромливість душі, якій так важко скласти зброю, крок за кроком переборювати всі дрібні перепони, що вона ставить нам на шляху перемагати надмірну скромність, в якій вона вбачає свою заслугу, і обережно вести її туди, куди ти так прагнеш її привести. Але коли ти нарешті свого досяг. Більше немає чого ні сказати, ані побажати. Чарівний пал пристрасті прохолов, і ми засинаємо в спокої такого кохання, поки якась нова спокуса не збудить нашої жаги і не запалить нашого серця чарівною принадою нової майбутньої перемоги. Кінець кінцем це найсолодша річ подолати красуню, що намагається чинити нам опір. І я маю ще цього честолюбство завойовників, які безупинно летять від перемоги до перемоги і неспроможні стримати своєї жадоби. Ніщо не могло б зупинити шалені пориви моїх бажань. Я почуваю, що серце моє здатне кохати цілий світ, і, як Олександр, я бажав би, щоб існували ще й інші світи, де мені можна було б так само, як і тут. Здобувати любовні перемоги. Зганарель. Їй право, панночку, та й золоті ж у вас уста, немов на пам'ять вивчили. Говорите, як з книжки читаєте. Дон Жуан. А ти що на це скажеш? Зганарель. Їй богу, я скажу, не знаю, що й казати. Ви так повертаєте справу, що, здається, наче ваша правда. А проте насправді таки не ваша правда. У мене в голові сиділи такі добрячі думки, а від ваших слів усе пішло шкеребьть. Стривайте лишень. Наступного разу я позаписую всі мої міркування, а тоді вже і сперечатимуся з вами. Дон Жуан, і добре зробиш. Згонарель. Та тільки ж, панночку, чи дозволите ви мені й тоді сказати вам, що мене часом аж кидає від того, як ви провадите своє життя? Дон Жуан, що таке? А як же я своє життя проваджу? Згонарель. Звісно, що добре. Та коли, приміром, бачиш. Як ви мало не щомісяця одружуєтеся, то з однією, то з іншою, дон Жуан. Чи ж може бути що приємнішого? З гонарель. Та воно то так. Я згоден, що це дуже приємно і дуже втішно, я й сам би від цього не відмовився, якби не було в нічого лихого. А проте, пане. Так глузувати священного таїнства і дон Жуан гаразд гаразд. Це справа неба і моя, і ми вже в ній якось розберемося і без твоєї допомоги. Зганарель. Їй бо, пане, мені частенько доводиться чути, що жарти з небом це небезпечні жарти. І що вільнодумці з роду віку не кінчають добром. Дон Жуан. Цитьте, пане дурню. Я ж казав вам уже не раз, і ви добре знаєте, що я не люблю, коли мені читають моралістичні нотації. згонарель. Та я й не про вас усе це кажу. Боже мене борони. Ви ж самі знаєте, що робите. І коли ні в що не вірите, то маєте на те свої підстави, але на світі трапляються такі собі зухвалі жевжики, що живуть розпусно, невідомо чому, що вдають у себе вільнодумців, що вбгали собі в голову, що це їм до лиця, і коли б у мене був такий господар, я сказав би йому напрямки простісінько в вічі. Та як ви смієте так жартувати з небом? Чи ви не боїтеся глузувати з найсвятіших речей? Це ви ото нікчемний хробак, мізерна комашка, і, і так я кажу, про того мого господаря. Це ви ото наважилися глузувати з усього того, що інші люди шанують. Чи ж не гадаєте ви? Що коли ви вельможний пан, коли на вашій голові сидить білява, добре закочерявлена перука, ще й капелюх, оздоблений перами, коли на вас пишне вбрання, гаптоване золотом та стрічки вогненного кольору, це я не до вас кажу, а до того іншого. Чи ж не гадайте ви, кажу я, що від цього ви зробилися розумнішим, що геть чисто все вам дозволено? І що ніхто не насмілиться сказати вам у вічі щиру правду. Ну, то хай же вам буде відомо, це кажу вам я, ваш слуга, що рано чи пізно небо таки карає всіх безбожників, що негідне життя призводить до негідної смерті, і що, Дон Жон, тихо. Тихо. То про що ж ми з вами розмовляли, Дон Жуан? Про те, що одна чарівна красуня заполонила моє серце, і, зваблений її принадами, я поїхав слідом за нею аж до цього міста. Згонарель, і вас не лякає, пане, згадка про смерть командора, якого ви вбили саме тут? Шість місяців тому. Дон Жуан. А чого ж мені боятися? Хіба ж я не вбив його, як годиться? Зганарель. А як же? Додержуючи всіх правил, пане, як годиться, йому немає за що нарікати на вас. Дон Жуан, До того ж за вироком суду мене помилувано. Зганарель. Та все ж. Але це помилування, може, й не погасило ненависті до вас, його родичів та друзів, і, дон Жуан, ах, не думаймо про лихі пригоди, що можуть нас спіткати. Думаймо тільки про те, що може дати нам втіху. Особа, про яку я тобі розповідаю, молоденька наречена, найчарівніша в світі, ну, просто розкіш. Привіз її сюди. Той самий юнак, що за нього вона має тут вийти заміж, а я зустрів цю пару закоханих цілком випадково, днів за три чи за чотири до їхньої подорожі. Ніколи ще не бачив я двох людей, що були б такі задоволені одне з одного, так палко виявляли б своє кохання. Ніжні прояви взаємної пристрасті схвилювали мене, вразили в саме серце. І кохання моє почалося з ревнощів. Так для мене було нестерпною мукою бачити, як їм хороше удвох. Досада розпалила в мені вжагу. І я уявив собі, якою насолодою було б для мене збаламутити їхнє раювання і розірвати той зв'язок, що так тяжко ображав моє чутливе серце. Але дотепер усі зусилля мої були даремні я вдаюся вже до останнього засобу. Той майбутній муж улаштовує сьогодні для своєї коханої нареченої прогулянку по морю. Я поки що нічого тобі не казав, але все вже на поготові. Аби задовольнити моє кохання, я найняв невеличкого човна та кілька хлопців, і за їхньою допомогою мені пощастить, гадаю, я викрасти красуню. Зганарель, Ах, пане дон Жуан, що таке? Зганарель, Все це складається дуже щасливо для вас, і ви добряче беретеся до справи. Нічого немає кращого, як тішитися життям, Дон Жуан. Отже, готуйся вирушити разом зі мною та захопи всю мою зброю, щоб помічаючи донью Ельвіру. Ах, яка прикра зустріч. Пройди спіте, і ти мені не сказав, що вона тут. З Паночку, ви ж мене про те не питали. Дон Жуан, що це вона збожеволіла, чи що? Навіть не перемінила вбрання і з'явилася сюди в дорожньому костюмі. Ява третя. Донья Ельвіра, дон Жуан з Ганарель. Доня Ельвіра, може, ви зробите мені ласку, дон Жуане, і впізнаєте мене? Чи можу я принаймні сподіватися, що ви вшануєте мене і повернете ваше обличчя в мій бік? Дон Жуан. Мушу признатися, пані, що я вельми здивований, я не сподівався вас тут зустріти. Донья Ельвіра, так я добре бачу, що ви на мене не чекали. Ви справді здивовані, але зовсім не так, як я сподівалася. Ваш подив остаточно переконує мене в тому, у що я відмовлялася вірити до цього часу. Дивом дивуюсь, з власної наївності та слабкості мого серця. Воно ще й досі сумнівалося. Ще й досі не пересвідчилась я у вашій зраді, хоч було стільки незаперечних доказів. Я була така добра, мушу признатися, чи верніше така дурна, що хотіла одурити сама себе, одурити мої власні очі, моє власне серце. Я шукала підстав, щоб виправдати те збайдужіння. Яке відчуло в вас, моє кохання, я навмисне вигадувала сотні зовні пристойних причин для вашого квапливого від'їзду, намагаючись очистити вас від злої провини, що в ній у вас мій здоровий розум. Надаремне, мої справедливі підозри щодня твердили мені все те ж саме, я приглужувала їхній голос. Що взивав вас злочинцем і залюбки прислухалася до химерних мрій, що змальовували вас, моєму серцю, зовсім невинним. Але тепер кінець, ваше вітання й шана переконали мене остаточно, а в погляді, яким ви мене зустріли, прочитала я багато такого, чого воліла б не знати. Проте я була б дуже рада почути з ваших уст, яка причина вашого від'їзду. Кажіть же, дон Жуане, прошу вас. Побачимо, як ви будете виправдуватися. Дон Жуан. Пані, ось перед вами Зганарель. Запитайте в нього. Він знає, чому я виїхав. Зганарель ганарель нишком до Дон Жуана. Я, пане, та я ж нічого нічогісінько не знаю, коли ласка ваша. Доні Ельвіра. Ну, що ж, кажіть хоч ви з ганарелю. Мені однаково, від кого я про це почую? Дон Жуан, подаючи знак з ганарелеві, щоб той наблизився. Іди сюди і розкажи все пані. З ганарель нишком до дон Жуана. — Та що ж я маю казати? Донья Ельвіра, підійдіть же, коли вам наказують, і скажіть мені, в чому криється причина такого несподіваного від'їзду? Дон Жуан. Ти відповідатимеш чи ні? Зганарель, нишком до дон Жуана. Мені нічого відповідати. Ви глузуєте, з вашого слуги? Дон Жуан. Кажу тобі, відповідай. Зганарель, пані. Доні Ельвіра, що? Зганарель, повертаючись до свого господаря, пане. Дон Жуан, свалячись на нього, якщо. Зганарель, Пані. Завойовники Олександр Македонський та інші світи, єдина причина нашого від'їзду. Це, пане, все, що я можу сказати. Доні Ельвіра. Чи не будете ви такі ласкаві, дон Жуане, пояснити нам ці дивні таємниці? Дон Жуан. Пані сказати вам правду, Дон Єльвіра. Ах, як же погано вмієте ви захищатися, а ще й вельможа. Час би вже вам звикнути до таких речей. Мені прикро бачити ваше збентеження. Чому ви не озброїте вашого чола шляхетним зухвальством? Чому ви не присягаєтеся мені, що почуття ваші до мене ані трохи не змінилися, що ви кохаєте мене, як і колись, так палко, до нестями, і ніщо не може відірвати вас від мене, тільки смерть? Чому ви не кажете мені, що важливі справи примусили вас виїхати, не повідомивши про те, мене? Що вам хоч не хоч доведеться пробути тут ще певний час, і що мені не лишається нічого іншого, як повернутися додому, не сумніваючись, що ви рушите за мною якнайшвидше при першій же нагоді, що у вас, певна річ, палає шалене бажання з'єднатися зі мною, та що відірвані від мене ви страждаєте так само, як страждає тіло, з яким розлучилася його душа. Ось як вам слід би захищатися, не стояти так розгублено переді мною. Дон Жуан, признаюся вам, пані, що я не маю таланту прикидатися, та що людина я щира і відверта. Я не запевнятиму вас у тому, що зберіг до вас колишні почуття і палаю бажанням з'єднатися з вами, бо ж справа тут цілком ясна. Я поїхав, щоб від вас утекти. Але тікав я зовсім не з тих причин, що ви їх, можливо, собі уявляєте. Я лише скорився голосу сумління, я вже неспроможний був себе переконати, що й надалі зможу жити з вами, не вдаючись у гріх. В мені зародилися сумніві, пані, очі душі моєї розкрилися на те. Що я чиню. Я почав думати, що для того, щоб одружитися з вами, я викрав вас із монастиря, що ви порушили свою обітницю, яка єднає вас з іншим, і що небо ставиться до таких речей дуже суворо. Каяття пойняло мою душу, і мене охопив страх перед небесним гнівом. Я подумав собі, що наш шлюб не що інше, як. Приховане перелюбство, що за це нас покарає Всевишній, і що кінець кінцем я змушений вас забути і дати вам змогу повернутися до ваших попередніх обов'язків. Невже ж ви схочете, пані, противитися такому благочестивому наміру? Невже захочете, щоб я, затримуючи вас, посварився з самим небом? Та невже, донья Ельвіра. Ах, лиходію! Тільки тепер я зрозуміла тебе цілком і, на біду мою, зрозуміла тебе надто пізно, коли мені загрожує розпач та мука, але знай, що твій злочин не минеться тобі безкарно, і що те саме небо, з якого ти глузуєш, покарає тебе. За твою зрадливість. Дон Жуан, з ганарелю чуєш? Небо. З ганарель, подумаєш небо знайшла чим лякати. Дон Жуан, Пані доні Ельвіра досить. Я нічого більше не хочу слухати. Я й так шкодую, що вислухала надто багато. Це малодушність. Дозволяти, щоб тобі ще й пояснювали твою власну ганьбу. В таких випадках благородне серце з першого ж слова повинно зважити для себе все. Не чекай, що я вибухну тут докорами та прокльонами. Ні ні. Гнів мій не такий, щоб виливатися марними словами. Вся лютість моя збережеться для помсти. Кажу тобі ще раз, небо покарає тебе, підступний зраднику, за те лихо, що ти мені заподіяв. Якщо ти не боїшся неба, то бійся, принаймні, гніву зневаженої жінки. Ява четверта, дон Жуан з Ганарель, Ганарель набік. Якби ж то могло зватися в ньому сумління. Дон Жуан. Після хвилинного роздуму. А тепер поміркуймо про те, як його найкраще взятися до нашої любовної пригоди. Зганарель сам. Ах, та й паскудному ж господареві мушу я служити.